строкової служби моєї, вони теж якраз відбувалися із стрільбами, із строєвою підготовкою, із виїздом на полігони. Дякую, що тут немає сьогодні у нас копання траншеї під танк чи під БТР. Це досить складно. Це такий, знаєте, жарт напівармійський. Але дуже важливо, дуже гарно, і дуже дякую всім колегам і обласної ради, і міських рад, які сьогодні є з нами, які чітко для себе розуміють, що їхній вишкіл, наш абсолютний вишкіл – це обороноздатність країни.